Речовий ринок, що на Замковій, не працює. Підприємці пішли на пікет. Порожні торгові ряди та зачинені кіоски. З охочими щось придбати спілкуються лише охоронці. Аналогічна ситуація і на центральному продовольчому ринку, підтверджує його директор Олександр Новосад. Частина підприємців пікетують адміністрацію, решта протестує, влаштувавши собі вихідний. Люди незадоволені новим податковим кодексом і вимагають від президента його не підписувати. Мене все не влаштовує. Мене не влаштовує така робота. Мені немає чим платити податки. Оренда 500 з чим-то, податок 70 гривень, не податок, а фіксований патент 70 гривень. А каси я на товарі можу в день торгувати 300 гривень. Набудували торгових центрів, що набудували базарів, що набудували отакого всякого, ну, розплодили нас, а тепер хочете нас вигнати на вулицю. Розкажіть мені, будь ласка, де наш радіозавод, де наші всі заводи? У Рівному зареєстровано понад 20 тисяч приватних підприємців. Пікетувати вийшли 3 тисячі. Свої письмові вимоги вони передали владі. Як резолюцію мітингу передати нам, і ми це звернення направимо до президента України. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».